світанок у Черкасах. У середмісті горять торгові павільйони поблизу зруйнованої будівлі готелю. Врятувальники виносять першого постраждалого. Частина збитої ворожої ракети цього ранку впала у центрі міста, поряд із базаром. Численних жертв вдалося уникнути завдяки ранній годині. Працівники ринку та офісів ще не вийшли на роботу. Свідками падіння уламків стали мешканці будинку поряд. Тоді такий добрячий шум. Я дивлюсь, де ж воно летить. З правої сторони, бо в мене балкон туди, з правої сторони я гахне на рівні моїх глаз. Тобто на рівні висоти гостині, готелю. Да. Голом я істрий туди-сюди. Ну і послідствуй, пожалуйста. У багатоповерхівці вибило ледь не всі вікна, та головне – вціліли мешканці. Ми все одразу вийшли, люди самі все обрали, отут ми, мешканці цього будинку. Все прибрали, все бачите, скла нічого немає. Так що бомбосховище у нас є, люди спрятались там. Без травмованих все ж не минулося. Це випадкові перехожі та ті, хто перебував у приміщенні готелю. До шпиталю доправили 6 людей. Черепно-мозові, невеличкі осколкові, там є і кінцівок. Вони не є тяжкими чи критичними повторами. Всі пацієнти, слава тобі, Господи, знаходяться в нормальному стані. І я думаю, що так і буде далі. У приміщенні, куди влучив уламок ракети, могло перебувати зо 20 людей. Бо 15 номерів у готелі було заброньовано. Рятувальники одразу евакуювали 10 осіб. Ймовірно, під завалами можуть бути люди, тому поки ми не перевіримо і не удостовіримося, що там нема людей, які потребують нашої допомоги, ми, звичайно, з місця не поїдемо. Розбирають завали, прибирають дерева, залучені також піротехніки, медики. Загалом цього неспокійного ранку над Черкащиною бійці сил ППО збили 4 ракети. Наймасштабніші руйнування від падіння уламків саме у Черкасах. Маємо велику кількість пошкоджень сусідніх будівель, саме вибиті вікна, пошкоджені балконні конструкції. Зараз будуть працювати відповідні комісії для складання актів, для фіксації руйнацій, для внесення цієї інформації в електронні реєстри для отримання компенсації. Усі докази чергового злочину росіян фіксують слідчі. Світ вкотре побачив, Україна захищається від держави-терористки. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».